Всім привіт-привіт! Думала викладати вам це відео 31 грудня чи ні, і все ж таки вирішила викласти, може хтось з вас там сумує, вже поробив салатики ще вчора, або навіть замовив собі піцу і вирішив на тому не заморочуватись, тож можна подивитись ще відос. І ось я сьогодні вам показую базу, яка була в попередньому огляду. До речі, той огляд не набрав перегляди, якщо ви зайдете подивитись, буду вам вдячна і поставити лайк. Там матеріали, які я собі купила під новорічні знижки, під Новий рік. І ось цю базу я хочу зробити кольоровою, так як в мене прийшла одна молочна база, далі прийшов ботилгель молочного кольору білого, і прийшла ось така база, також вона була молочного кольору, але на сайті вона виглядала на фото, як наче ніжно-блакитна. Тож я її, дивіться, так затонувала, я взяла пігмент, який щойно вам показувала, помаранчевого кольору, і додала сюди саме того пігменту і розмішала то все за допомогою зубочистки. Добре, ретельно. Пігменту я взяла дуже мало. Дуже мало, дівчата, я взяла там щось на кінчику пушера, і краще взяти одразу менше, ніж забагато, щоб вона не була дуже щільною, щоб добре просушувалася. Я вже перевіряла. Після цього, як зробила це відео, розкусила, розрізала пополам тіпсу, і вона дуже гарно просушиться. Навіть якщо така ситуація, можна навіть взяти таку банку, розділити навіть на два флакончика, або й на три, бо там 30 мл, можна поділити на три флакончика, по 10 мл, і зробити за допомогою пігмента будь-який колір, який вам потрібно. Так, якщо ви не знаходите той колір, що вам потрібен. І ось таким чином будете мати три бази різного кольору замість однієї. Ну, а далі я хочу все ж таки випробувати ту базу в роботі, так як я вам вже сказала, що база має дуже неприємний запах, і я навіть не знаю, напевно, буду користуватися нею дуже-дуже рідко. Але ж все ж таки шкода викидати ту базу, бо 30 грамів, хоч вона йшла по акції, можна було розіграти, хто не чутливий до таких більш ароматних, скажімо так, баз, але там така не дуже гарна різьба, бо я думаю, що вона просто не доїде до того, хто б виграв цю базу, і половина просто витече, шкода просто марнувати, псувати матеріал. Ось таким чином я беру базу, вже в мене там є підложка під низом, підготовлені нігті, нанесла підложку, і далі я наношу цю базу. Так, наношу цю базу, вона доволі таки середньої консистенції стала, вона не рідка, не густа, нормальної такої консистенції. Нанесла базу, а далі вже можна приклеювати тіпсу. І я хотіла то все зробити як попереднім способом, але за рахунок того, що вона трохи має більшу в'язкість, аніж ті попередні бази, якими я нарощувала, то все ж такий спосіб цей мені не сподобався, бо ось там, де в нас утворюється сходинка, ви бачите, стає такий більший об'єм, більший перехід, і його треба буде все ж таки підпилювати. А як ви пам'ятаєте, я вам вже показувала, що реально зробити нарощування нігтів на гелеві тіпси, щоб не спилювати саме ось ту сходинку, яка в нас утворюється від кутика до цієї тіпси. І що я зробила в даному варіанті? В даному варіанті я попросту прикладала по-іншому цю гелеву тіпсу. Якщо я там прикладала гелеву тіпсу з більш рідкішою базою, щоб трошечки тієї бази залишалося за гелевою тіпсою ближче до кутикули, щоб ви більше зрозуміли, що я маю на увазі, то тут я вже робила по-іншому, і я робила так, щоб майже вся база була під гелевою тіпсою. І нічого не вилазило далі туди до кутикули. Таким чином заполімерізувала, і все, в мене сходинки не було. Та база в мене залишилася саме під гелевою тіпсою. І таким чином я вийшла з ситуації. Як ви бачите, що може бути декілька варіантів баз, і з кожною треба вміти працювати, або попросту, можна сказати, приловчитися до кожної, бо різними базами однаково
працювати не виходить. І що я маю на увазі саме нарощування. Ще в мене такі міркування, що ця база, я думаю, кльово підійде саме ця консистенція, точніше. Не хочу я рекламувати цю базу, адже це не реклама. Хочу сказати, що така консистенція більше підійде для нарощування ще на верхні форми. Вона не буде так розбігатися і буде добре заповнювати саме ту, ну, ту частину, пусту частину під верхньою формою. Ось такі нігті в мене вийшли. Подивіться, мені дуже подобається. Напишіть в коментарі, як вам такий колір і як вам таке нарощування. І враховуйте те, що я не робила жодного пиляння там, де у нас сходинка. Все зробила за допомогою пензликів. Ось тут бачите, у мене тут такий перехід треба було взяти поширшу тіпсу, або ж все ж таки квадрату, все й доведеться мені підпиляти і все буде ідеально. Але то дрібнички. Головне, що не було ніяких сходинок, не треба було пиляти все ось це, а під низом треба буде все ж таки нанести топ, нанести, прокрашувати топом, бо в нас може там утворюватись також маленька сходинка, і ми її зрівняємо за допомогою топу. Ну, а далі я вирішила вже, після того, як вам показала цю базу, зробити на швидкоруч якийсь дизайн, і дизайн такий більш новорічний, на швидку руку, скажімо так. Я думала, що то зробити. Якщо робити колір, то це вже не швидкоруч, бо треба зробити вирівнювання, далі перший шар, другий шар, то все час. Далі, якщо ви придумаєте ще якийсь дизайн, то також час. А тут я вирішила взяти фольгу. Я знаю, ви полюбляєте відео про фольгу, я не знаю, всіх цікавить ця тема, вона така загадкова фольга, всі хочуть її зробити, але не всіх вона виходить. Сьогодні в мене така фольга для литья, не переводна фольга, буває фольга переводна, яка має переводитись цілим малюночком, а ця фольга не переводиться цілим малюночком. Якщо постаратись, то можна зробити такі великі шматочки, але вона в основному розрахована на такі відривчасті, притуляючи на такі дивні слова, але ось такі відривчасті рухи приклеювання частинками, так, але не цілим малюночком. Я відрізала ось такий шматочок і приклею. Приклею я її на спеціальний гель-клей, який треба нанести зверху на ваше покриття будь-яке, яке у вас там є покриття, яке ви зробили, і просушити в лампі. Далі, після того, як цей гель-клей просушиться в лампі, треба дістати руку з лампи і зачекати хвилину, доки він вистигне. А тільки тоді вже приклеювати ось таким чином фольгу для литья. Або переводну фольгу, але там по-іншому треба буде приклеювати. Якщо ви будете одразу приклеювати, то той клей буде просто як клей, таким тягучим і буде тягтися за вашою фольгою. Тож треба почекати, доки він вистигне. Прикольно все виходить, хочу сказати. Прикольна фольга, і я її, здається, купляла ще минулого року. Можна поєднати її з якимось малюнками, з якимсь стемпінгом, з якимись наклейками. Це вже все залежить від вашої фантазії, що ви забажаєте. А можна просто ось так все переводити і не заморочуватись з прокрашуванням якимось чи з вимальовками. Але хочу додати наперед ще, що краще під низ біля кутикули зробити розтяжку схожого кольору. Так, щоб, якщо ось, наприклад, у мене помаранчева база, і я роблю зараз фольгу золотаву, щоб не було такого різкого переходу, якщо десь там малесенька якась поверхня у нас не перекрилася, не перевелася саме ця фольга. Далі, бачите, мені не вистачає, далі вже не липне, тому я зверху ще на ту фольгу намазую, промазую, прокрашую тим гелем, клеєм, гель-клей цей, просушую знову ж так само і новеньким клаптиком знову переводжу нашу фольгу. Ось так все виглядає, щось нагадує воно мені новорічні іграшки,
і дуже довгі такі шпажки, новорічні нігті виходять, можна навіть салатики, ковбаски собі наштрикувати замість виделочок. Це, звичайно, жарт, але шпажки вийшли дуже довгі. Все дуже просто робиться, фольга для лиття – це просто ось такі шматки. Ми притуляємо, відриваємо і знову. Далі, коли воно вже не клеїться, або замініть шматочок цієї фольги на новенький, ось такий ціленький, або треба знову проходитися клеєм. Бо липкість ця від клею може просто замацатись, і вже не буде у вас переводитись той малюнок, який потрібен, та фольга. Ось таким чином все відбувається, нічого складного, але ж можна було, в принципі, сюди додати ще якісь сніжинки чи щось, але вже сьогодні я не захотіла заморочуватись, так як більше хотіла привернути увагу саме до тієї бази і показати, що я з молочної зробила все ж таки кольорову базу, і якщо ви забажаєте, можете собі так зробити малесенький такий лайфхак з пігментами. Подивіться, які нігті кльові вийшли, ніби нічого такого складного, але мені подобається. Пишіть в коментарях, подобається вам така фольга, колір чи не подобається. Буде дуже цікаво почитати. А ось біля кутикули все ж таки ідеально перевести її не вдалося, бо не можу я залізти туди за допомогою клею. Можна, в принципі, було б спробувати пензликом там промазувати і клей-гель, але я того не робила і не змогла я підлізти під кутикулу ще й цією фольгою. Можна, в принципі, позаморочуватись, але простіше буде або зробити підмальовку, або переводити цю фольгу на той колір, який більш-менш схожий на саме фольгу, але де взяти такий золотавий, я не знаю, кольору такого немає. Тож я вирішила все там виправити ситуацію за допомогою ось таких блискіток. Блискітки в цій упаковці такі, доволі щільно, вони там напресовані, можемо так сказати, що коли ти набираєш трошечки тих блискіток, вони таким комочком, таким шматочком беруться, і далі виходить трошечки нерівна поверхня, і треба його все то розгладжувати, так, або дуже щільно, дуже таким густим топом все то перекрити, і щоб в нас вирівнявся ніготь. Або ось за допомогою такого пензлика я розтягую, беру зовсім трішечки тих блискіток, один раз то зробила, просушила, тоді ще трішечки, і так добре розгладжую ті блискітки. Ось такі в нас нігті вийшли, подивіться, схожі щось на новорічні іграшки. Так, хтось не полюбляє дуже задовгі такі нігті, хтось полюбляє, то я хочу почитати в коментарях, пишіть, подобаються довгі чи не подобаються, і чи подобається манікюрчик за допомогою фольги для нігтів, фольги для манікюру. На сьогодні в мене все. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. До зустрічі в нових відео.